Уперше в історії тернопільського спорту наші атлети завоювали друге загальнокомандне місце на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу. В активі наших земляків 5 золотих і 1 срібна медалі. Змагання відбулися у Києві за участю сильніших спортсменів з Івано-Франківська, Хмельницька, Кіровограда. Цей вид спорту на Тернопільщині стає дедалі популярнішим. Звичайно, що ми будемо прагнути до кращого, але на даний момент ми виступили найкраще з усіх разів, за всі, які ми виступали. Призерами у нас стали хлопці до 18 років, всі спортсмени до 18, старше 18, у нас команду на цей чемпіонат України ми не виставляли. І якраз саме це друге загальнокомандне місце ми зайняли по спортсменах до 18 років. Серед призерів України такі спортсмени були, як Глущак Ростислав, взяв срібну медаль, Бойко Назар, золоту медаль, Пилипівський Ілля, Гасюк Ілля і Кіналь Сергій взяли золоті медалі. Були дуже хороші змагання, тільки по тій простій причині, що дуже скоро вони проходили. На інших змаганнях свої сутички потрібно чекати 5-6 годин, і це дуже виснажує. Як морально, так і фізично. А ці змагання проходили дуже швидко, тобто вони почалися в 9-й годині, і вже в 12-й ми почали боротися. Емоції були, не знаю, це навіть не можна передати, через те, що переживання не тільки за себе, а за решту своїх друзів, які борються там на татамі. В моїй категорії були дуже хороші хлопці, це, можна сказати, теж мої друзі, оскільки ми вже багато зустрічаємося в сутичках, в різних містах, і я замічаю, що їхня техніка дуже зростає, і мені тяжче вже з ними починає боротися, я беру щось їхнє, бачу, що вони беруть якусь мою техніку, і це дуже приємно.